всі переможці обласних змагань пліч-о-пліч виїжджаємо на Welcome Day, місто Київ, столицю України, де буде представлені всі регіони України, які з завтрашнього дня почнуть змагатися в всеукраїнському фіналі змагань пліч-о-пліч. Команду веземо з Коростеня, яка перемогла впевнено Житомирської області. Нам трохи повезло, що коростенська команда попала зразу, ну, по жеребкуванню з другого етапу буде грати, але виходять вони на пару Донецької області і Миколаївської області. В Миколаївській області досить непогана команда, я їх бачив, і змагання були серйозні там. Ну, тобто, буде непросто, це все, всі команди – це переможці обласні, це все, всі сильні, і треба з цим рахуватися. Я дуже щаслива, що я дотична до цього свята, свята спорту. Це в Україні вперше таке проходить такий масовий і масштабний спортивний захід, як пліч-о-пліч всеукраїнської шкільної ліги. Спілкувавшись з дітьми, я дуже щаслива, що мета цього заходу, вона виконана на 100%. Тому що діти безмежно раді приймати участь, боротися і досягати перемог, таких початкових перемог в своєму житті. Очікуємо перемоги. Перемоги. Сподіваємося на неї. Всіх рознесем. Тренувалися через день, робили частіше, що передачі і удари по воротам. Да. Я думаю, що буде круто. Я очікую від змагань тільки перемоги і думаю, що будуть сильні команди і противники сильні. Найскладніші елементи хореографії – це акробатика, напевно. Тренуємося ми через день, але багато придаємо зусиль. Ми тренувалися кожен день, готувалися дуже сильно. Я думаю, що ми переможемо. Бажаю нам перемоги. Думаю, що буде дуже класно. Я думаю, що ми переможемо і ми дуже багато досвіду отримаємо після перемоги. Я думаю, що ми переможемо, тому що ми найбільше приклали зусиль до цього і тренувалися багато. І я думаю, що там буде весело, і ми класно проведемо час, і сподіваюся на нашу перемогу. Ми очікуємо перемогу та сподіваємося на перше місце. Ми готувалися майже кожен день, дуже старалися, щоб перемогти. Дуже було багато емоцій на четвертому етапі. Було дуже класно, що ми виграли перше місце. Дуже класна була атмосфера, змагання, емоційно дуже було круто, багато емоцій. Тренувалися ми дуже, ну як сказати, гарно, вилажувались на максимум. Від змагань ми очікуємо, як так правильно сказати, гарних емоцій. Найкращих результатів. Ми дуже хвилюємося.